На своїх блакитних екранах користувачі супутникового телебачення останнім часом бачили от таке повідомлення. Воно з'являлося на 24 каналах. Тож, з 28 січня, згідно попередження, для того, щоб їх переглянути, доведеться платити. Я знайду те, що мені показують, не буду, буду дивитися Росію. Мені Росію показують, будемо патріотами, не своєї отчизни, говориться. Пусть ті наживаються, ребята наші, а ми будемо дивитися Росію, доплатити не будемо. За офіційними підрахунками супутникового телебачення дивляться майже 4,5 мільйони українців. Зміни ж торкнуться лише користувачів тарілок із технічним сигналом, які не підключені до двох офіційних провайдерів. Надо безплатно, як було, так пусть і буде. Щоб канали знову запрацювали, користувачам пропонують підключитися до одного із двох офіційних провайдерів. Для цього треба буде встановити тарілку за 1000 гривень та щомісячно сплачувати за перегляд від 39 до 49 гривень в залежності від кількості обраних каналів. Це нам буде шукати способи зайти по-другому, тут же інтернет, ну підключатися – це лишні гроші, зачем? Буду дивитися, а чого не дивитися? І Росію, і інтернет, пожалуйста. Найдемо інші способи без їхнього вмішательства. Так що тут зазорного нічого нету. Фахівці пояснюють, кодування необхідно через те, що сигнал, який в Україні ловлять через тарілку, насправді є технічним. Він призначений виключно для провайдерів телевізійних послуг. І якщо користувачі дивляться супутникові канали напряму, це вважається піратством. Проте такі аргументи містян не заспокоюють. На це вони лише знизують плечима і кажуть, є купа інших способів здобути інформацію. Я не користуюсь. Давно, так. Да. Взагалі не користуюсь спутниками. Я телевізор не включаю, тому що є інтернет. Медіа-експерти не вбачають у кодуванні нічого поганого. Кажуть, всі популярні закордонні канали вже давно так працюють. Проте підкреслюють, держава має подбати про альтернативу для населення. Зараз це можливість там покращити покриття цифрою. Відкритою цифрою, тому що в цифрі всі канали збережуться. До речі, на супутнику ну не буде там 27-23 каналів, а там ліцензовані 117, напевно, чи щось там 111. Десь 40 працюють, там більше 40 навіть, працюють нормально в режимі, ну тобто відкритого доступу. Інформаційні в тому числі. Ті з опитаних, хто таки згоден сплачувати за перегляд українських каналів, розповіли, не будуть нічого міняти, доки остаточно не пропаде сигнал. Адже спроб зробити перегляд платним за останні 20 років було вже кілька, і жодна не скінчилася успіхом. В день 28 січня канали із переліку платних ще продовжували працювати безкоштовно. Марія Рукавіцина, Євген Шинкаренко, Медіа Група «Об'єктив».